Православна церква України вже не один рік спростовує міф про купання в ополонці як наслідування хрещення Ісуса Христа в Йорданії. Священнослужителі кажуть, традиція купання у відкритих водоймах 19 січня не має нічого спільного із змиванням гріхів та отриманням особливої Божої ласки. Ця традиція для людей лінивих і тих людей, які нічого не хочуть змінювати у своєму житті, а шукають якоїсь певної такої магічної гілочки, чи за що можна зачепитись, чи оправдати себе. І коли я пірну у воду, з мене змиються всі гріхи. Насправді гріхи не змиваються водою богоявленською чи освяченою водою. Гріхи змиваються покаянням і щирими сльозами, розумінням того, що людина согрішила, і розумінням того, що людина, чи я повинен покаятись, повинен не просто покаятись словами, покаятись розумом, покаятись серцем, обмити свої гріхи сльозами покаяння і отримати очищення і відпущення гріхів від самого Бога. Православні християни вірять, що саме у день Богоявлення будь-яка вода має особливу силу та після водосвяття стає святиною, тож і відноситись до неї потрібно шанобливо. Ця вода повинна бути на зцілення і душі, і тіла, на відігнання всякої нечисті, на окроплення своїх домівок і на всяке благословення. Тобто це є та річ, яка є корисною, тому що коли навіть читаються молитви над водою, то проситься Боже благословення, і Дух Святий сходить на цю воду. У церкві кажуть, охочих купатись не засуджують. Проте люди, які занурюються в ополонку без підготовки та намагаючись таким чином змити гріхи, дарма ризикують власним життям та здоров'ям. Добре, коли людина усвідомлює всю відповідальність за те, що вона робить. Бо можна війти в воду із бажанням одного, але вийти із води і отримати щось інше. Можна війти, щоб зцілити свою душу, але можна зробити недобре для свого тіла. І тоді користі ніякої не буде, і навіть буде ще скорбота для тих, хто є поруч із нами. Застерігають про можливі небезпеки зимового купання і рятувальники. Вони закликають усіх людей не зловживати алкогольними напоями та нагадують правила безпеки на воді. Перед зануренням в ополонку необхідно розігріти тіло, адже температура води значно нижча від температури тіла. Занурюватися найкраще по шию, не замочивши голову, щоб уникнути рефлекторного звуження судин головного мозку. Ніколи не пірнайте в ополонку вперед головою. Стрибки у воду і занурення з головою не рекомендуються, адже це збільшує втрату температури і може призвести до шоку. Не плавайте та не перебувайте в ополонці більше однієї хвилини, щоб уникнути загального переохолодження організму. Традиційно у Чернігові освячення води у день Богоявлення буде звершувати архієпископ Чернігівський і Ніжинський ПЦУ Євстратій. Все відбудеться 19 січня на міському пляжі Золотий берег, орієнтовно о 12 годині дня. Попередньо у всіх храмах міста пройдуть святкові літургії.